Я вітаю всіх, хто у ці хвилини дивиться телеканал «Миколаїв» в ефірі. Новини в студії Марія Савицька. 22 березня – Всесвітній день водних ресурсів. Ми вирішили дізнатися, яку воду споживають миколаївці, звідки вона береться та яким чином її очищують. Для цього наші журналісти завітали на територію міського комунального підприємства «Миколаївводоканал». Перш ніж потрапити до осель миколаївців, вода долає довгий шлях. Працівники комунального підприємства розповідають, видобувають її з Дніпра. За допомогою водоводів вона потрапляє до фільтрувальних станцій. Відбувається очистка, двохступенчата очистка води з применением відстойників і з применением скорих фільтрів. Площа фільтрації перевищує 40 квадратних метрів. Щоб забезпечити необхідні умови очищення, працівники станції використовують кварцевий пісок. Це дозволяє висвітлити воду та видалити з неї залізо та інші шкідливі елементи. Когда фильтр отработает свой период, фильтроцикл, он выводится на промывку, то есть промывается обратным потоком воды. Потім – процес знезаражування. Спочатку вода проходить перший етап хлорування у контактній камері. Після фільтрувальної станції рідину хлорують ще раз. Далі вода з фільтрувальної станції, третьої черги, поступає в резервуари самотеком, акумулируется, и дальше насосная станция работает уже из резервуаров, отбирает воду из общего всасывающего коллектора и осуществляется подача воды в город. У Миколаєві водоочисні споруди ввели у експлуатацію в 70-х роках минулого століття. Керівник підприємства каже, обладнання потребує реконструкції. Її планують здійснити найближчим часом, що має підвищити якість води. На выходе мы получим более качественную воду, мы получим, скажем так, европейскую, уже приближенную к европейской системе очистки воды. За попередніми розрахунками, витрати на реконструкцію можуть сягати 8 мільйонів євро. Кошти має надати міська влада спільно з Європейським інвестиційним банком. Процедури, пов'язані з виборами підрядника, відбудуться до кінця поточного року. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. На сході країни у зоні проведення АТО затища. Обидві сторони конфлікту дотримуються перемир'я та не відкривають вогонь. Тристороння домовленість контактної групи про припинення обстрілів цієї доби виконується у повному обсязі. З боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано обстрілів по укріпленнях наших захисників. Ситуація по всій лінії розмежування сторін надійно контролюється підрозділами сил антитерористичної операції. Українські військовослужбовці суворо та неухильно дотримуються умов повного припинення вогню. Із весняними паводками у зоні проведення АТО ускладнюється транспортування людей та техніки через водоймища. Кожного дня ці проблеми вирішують військові понтонери. На даному місці наведений понтонний парк із комплекту парку ППС-84, який призначений для наведення паромних та мостових переправ через водні перешкоди з швидкістю течії до 4 метрів в секунду. Така наша робота, ми змушені і в мороз, і в сніг, і в дощ забезпечувати переправу. Це діло честі понтонера, як офіцера, так і всіх солдат. Понтонери запевняють, подібні погодні ускладнення лише загартовують характер та змушують виконувати роботу ефективніше. Вікторія Чернєвська, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві пенсіонер вбив свою співмешканку, після чого самостійно прийшов до поліції та зізнався у скоєному. Сталося це в Заводському районі міста, що привело до вбивства 58-річної жінки. Дивіться далі. Прийшов на кухню, говорить, дай мені покурити що-небудь. Вона говорить, тобі не дам, це собака. І мене одною рукою в лісу. Того дня між парою розгорнувся черговий конфлікт. Жінка відмовилась годувати чоловіка та відштовхнула. У відповідь на образу чоловік схопив кухонний ніж і кинувся на співмешканку. Я за нож пішов в ліс, довго живу. За годину чоловік прийшов до Заводського відділу поліції і зізнався у скоєному. А на підтвердження своїх слів поклав на стіл скривавлений кухонний ніж. Каже, жінка неодноразово його лупцювала, тому її і зарізав. Палка держава, лопат била, била трубою железною, била по ногам.
Мені нравився мій образ життя. Вона просто біла і все. От я лежу на дивані, що ти цілий день лежиш? Що ти цілий день читаєш? Візьме палку і почне мене бити. Після зізнання чоловіка слідча оперативна група виїхала на місце події. Тіло літньої жінки з ознаками насильницької смерті правоохоронці побачили на кухні. У загиблої виявили 28 ножових поранень в області грудної клітини. Пенсіонера затримали. Особа, яка скоїла кримінальне правопорушення, затримана в порядку статті 208 КПК України. Її оголошено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Сусіди співчувають затриманому пенсіонеру. Кажуть, чоловік хоч і випивав, завжди був спокійний, на відміну від його подруги, яка постійно влаштовувала сварки. І навіть підтвердили те, що 58-річна жінка часто лупцювала співмешканця. Ну, я перший раз вислюбила, що думаю, так допікла вона вже мужика. Він не трогав, він тихо був. Та правоохоронці вже з'ясували, що затриманий і раніше притягався до кримінальної відповідальності. Та 11 років провів в місцях позбавлення волі за вчинення аналогічного злочину. Наразі тривають слідчі дії та встановлюються всі причини вбивства. Ольга Бережна, телевізійні новини Миколаївщини. Рятувальники та соціальні працівники Корабельного району спілкувалися із самотньо проживаючими городянами щодо правил пожежної безпеки. Щоб ви акуратно всім пользувались, хорошо? Хорошо, спасибо. Курите чи не курите, Іван Іванович? Курить іноді. Іноді? Іноді. Фахівці розповіли господарям осель про дотримання правил пожежної безпеки. Перевірили справність печей, димарів, електромереж. Серед недоліків, які виявили рятувальники – оголені електричні дроти, тріщини на пічках, недотримання правил протипожежної безпеки при користуванні приладами для обігріву помешкання. Інспектори вказали на всі ці недоліки і надали рекомендації щодо їх усунення. Жителям було доведено правила користування пічним опаленням, газовими та електричними приладами, пожежну безпеку у побуті. Ми проводимо рейд разом зі службою порятунку, під час якого наші підопічні досконально зможуть дізнатися про правила користування газовими приладами, користуванням пічним опаленням тощо. На згадку про зустріч в кожній домівці залишили профілактичні листівки із екстреним номером 101. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Школярі мікрорайону Велика Корениха долучилися до всеукраїнського тижня дитячого читання. З цієї нагоди співробітники Центральної бібліотеки для дітей імені Шури Кобера та Віті Хоменка влаштували для учнів перших та четвертих класів розважально-пізнавальну програму «Книга запрошує друзів». У світ літератури супроводжували школярів веселі Міккі та Мінні Маус. Бібліотека імені Шури Кобера та Віті Хоменка вже кілька років співпрацює з Великокорениським будинком культури. Популяризують любов до книги серед дітей та дорослих. Проте тиждень читання у мікрорайоні влаштовують вперше. Я помітила, що завдяки нашій співпраці з цією бібліотекою, наші дітлахи вони кожного разу заохочуються все більше і більше прийти до бібліотеки і взяти в руку саме книгу. Тому що бібліотекарі вони завжди привозять зі собою наочні книги, і вони бачать, які вони цікаві, які вони яскраві. Організатори підготували конкурси та вікторини, продемонстрували книжкову полицю з найпопулярнішими зразками дитячої літератури. Кажуть, малеча – дуже вимогливий читач. Сьогодні діти знають, чого вони хочуть, і знають, що би вони предпочли почитати. Ну, от я можу сказати, що молодші школьники, їм, звісно, якщо це дошкільники, люблять сказки читати, приключення. Більш старші предпочитають фентезі. І, звісно, книги об відносинах читають підлітки, філософська література, детектив і любов. От це предпочитають вже більш старші. Серйозно підходить до вибору літератури 10-річна Катерина. Впевнена, малюнки у книжці не головне, важливіше зміст. Одна з найулюбленіших книг – пригоди Тома Сойера. Вона учить те, що треба з усіма дружити, треба спілкуватися з усіма і бути хорошим чоловіком. Читати треба для того, щоб навчитися користуватися різними словами, говорити різні речі. А ось учениця 3-го класу, 9-річна Дар'я, більше полюбляє казки з яскравими картинками. Крім того, обожнює книжки про природу. Мріє знати про неї все.
Я такой необычный ребенок, не люблю просто сидеть. Я люблю двигаться, читать, думать. Мне подарил на День Святого Николая 36 и 6 котов. Это моя самая-самая любимая книга. Я читаю про нее, там очень много всяких каких-то неожиданных моментов. Рассказывают, конечно же, про котов, какие коты есть. Організатори заходу впевнені, думка, що діти не люблять читати, звичайнісінький стереотип. Бібліотекарі планують до 30 березня ще чимало заходів. Зокрема, зустрічі з миколаївськими письменниками та сімейні читання. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І поки у мене все, зустрінемось за 2 години. Залишайтеся з нами.